Мій чоловік був мобілізований 8 квітня 2014 року. На схід попав 25 травня, якщо не помиляюсь. І з того часу був на сході до осені. Восени пішов відпуск, попав в лікарню і там 24 вересня помер. Його знайшли повішеним. А взагалі він лікувався на нервовій почві. Ми спочатку просили направлення в Ліпіни, щоб дали, але в той час госпіталь не дозволив, сказали, що має лікуватися тут в госпіталі, що вони самі допоможуть. Ну, не допомогли. Це від сходу, тому що він з самого початку він попадав в всі тяжкі точки. З Айдаром ходили на зачистки. Там взагалі були жахи, вони вплоть до того, що по частинах друзів збирав. Була навіть одна ситуація, що вони йшли на зачистку, зірвався на фугасі танк. Двоє людей викинуло з танка, троє померло, один зажало мотором в танку. Танк на жарі літом 3 дні простояв. Жителі, що там живуть, почали фотографуватись біля того танка вже. Їх трьох, мого чоловіка і ще двох військовослужбовців, послали охороняти просто того танка, щоб не фотографувалися. Вони не витримали, знайшли, не знаю, де вони знайшли болгарки, знайшли крана і якось витягли тіло. Ну, по кусочках збирали. Він ще тиждень після того чув той запах. Він приїхав, він вдома побув 2 дні. Ну, він вночі не спав нормально. Від любого шороху дитина може повернутися на інший бік. Він кидався від того. По-перше, він на схід йшов. Він був дуже спокійний, такий от сильний духом, а прийшов він зовсім не такий. Ну, в мене така проблема, що зараз іде слідство. Почалось воно в жовтні місяці, по цю пору. Проблема в тому, що без закінчення слідства я не можу не оформити ні пільг, ні на проїзд, ні на газ, ні на світло. Ніяких виплат не можу отримати. І виходить, двоє дітей, а отримую тільки пенсію по втраті годувальника, звичайно. Слідство триває досі, причому я настояла на тому, щоб проводили психіатричну експертизу, щоб пов'язати, бо оскільки він не на сході помер, то виплати мені ніякої не дають. І ця експертиза почалася на початку листопада, ну, може, в кінці жовтня. Я не знаю прізвище лікаря, але його по батькові Несторович, це завідуючий неврологічним відділенням, наскільки я знаю. Я тоді приїжджала, я розпитувала, як так сталося, що він в такий час був на вулиці, оскільки госпіталь закривається там. Мені лікарі сказали, що чоловік спав до 5 години ранку в кімнаті, а потім привезли тяжкого хворого, забрали собак, так двері відкрилися, і що він проснувся, пішов на вулицю. По їхній версії, людина спала спокійно, відкрились двері, через троє дверей він встав і пішов на вулицю. Його бачили начало 6 ранку. По подвір'ї, що він ходив, курив, повари бачили його. Чого не зреагували на те, що людина з таким діагнозом ходить по вулиці, це по цю пору я не можу зрозуміти. І дехто склоняється до тієї версії, що він так зробив, щоб не йти на схід, то це я категорично заперечую. Тому що останній раз, якраз в той день я була в нього, ми відвідували психіатра, в нього були епілептичні напади. Йому сказали, що на схід він вже не повернеться в будь-якому випадку, бо це рік лікування як мінімум. Він там помовчав, вийшов за двері, сказав, що весною він поїде в будь-якому випадку. Підлікується, не підлікується, що він все одно поїде. Він був категорично настроєний повертатись назад. Пару днів він полежав там, зробили огляд. Ми відвідали психіатра, я була присутня при тому огляді. Але ліків в лікарні не було. Попросили почекати 2-3 дні, до понеділка почекати, може ліки появляться. Ми чекали, ліків не дочекалися. Я приїхала, ми шукали власними силами ті лікарства. Ото в той день якраз перед тим, як поїхати додому, я підходила до лікаря, показувала йому рецепти, показувала йому самі ліки, питала, чи сумістимі ті ліки з тим, що йому зараз дають, бо там, наскільки я знаю, його і капали, і кололи. Хлопці, що в палаті були, говорили, що 11:30 прийшов в палату, роздівся і вийшов. Якраз їхня палата знаходиться біля медичного посту. Як могли не зреагувати на те, що чоловік ходив десь? Ну, я вважаю, що це недогляд просто лікарів. Можливо, щоб затягнути з виплатами. Тому що, ну, наскільки я знаю, то там 619 чи скільки тисяч платять по втраті годувальника. Ну, цих виплат я взагалі ніяких не отримувала. Можливо, і за цього. Ну, до речі, нагороду не знаю. Я навіть не знаю, за що він отримав нагороду. Я думаю, можливо, під час зачисток в щасті, але не впевнена.